Розвиваються три види спорту: легка атлетика, волейбол та футбол. Працює 18 тренерів. З якими працюють заслужені тренери України? Мета заходу – залучити як найбільше дітей до занять спортом, показати, що у нас талановита молодь спортивна, приймають участь спортивні школи. У нас 13 спортивних шкіл. Це другий день нашого фестивалю. Школи представили себе, зараз показові виступи, а потім будуть руханка і спортивні естафети. Ціль та потужний потенціал тренерів-викладачів, серед яких є заслужений тренер. Я вважаю, що це дуже важливо, бо багато людей гадки не мають, а які клуби бойове мистецтво вивчають у їхньому рідному місці. А це дуже добра можливість, аби показати їм, що ми маємо. Сьогодні ми прийшли сюди з показовим виступом для молоді та дорослих, аби показати, на що, що наша школа вивчає. 2021 рік школу очолював директор.